рішення президента України, рішення Кабінету міністрів, доручення міністра внутрішніх справ, а також голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій, рішення регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайної ситуації Полтавської області, яке було проведено 2 червня поточного року під головуванням начальника обласної військової адміністрації. З п'ятниці було розпочато проведення комісійних оперативних обстежень фотозахисних споруд цивільного захисту Полтавської області. З метою здійснення оперативних обстежень оглядів близько 2,5 тисяч укриттів, які опліковуються в місцевих органах влади, було сформовано понад 60 оперативних груп загальною чисельністю понад 200 чоловік особового складу. До складу групи увійшли представники Головного управління Державної служби України з надзвичайної ситуації в Полтавській області, Національної поліції, а також представники місцевих органів влади. Обстеження проводилися як вдень, так і вночі. Особлива увага приділялася готовності укриттів під час оголошення сигналу повітряна тривога. Станом на 9 годину ранку вже проведено обстеження всіх укриттів Полтавської області. При цьому не допущено було до обстеження та виявилися за чинами близько 100 укриттів. Комісійно визнано непридатними трішки більше, ніж 20% укриттів. Основними причинами непридатності укриттів, до яких вдалося потрапити, це були незадовільний технічний та санітарний стан, невідповідність їх базовим вимогам до захисних споруд, а також були виявлені деякі підтоплювані захисні споруди. За результатами оглядів сформовані відповідні акти, які надані балансоутримувачам, власникам захисних споруд, а також місцевим органам для прийняття відповідних рішень і заходів реагування. Також повідомляємо, що наразі ДСНС ведеться активна інформаційно-роз'яснювальна кампанія з даного напрямку. Інформація розміщується на сайтах головного управління, зокрема, ви там можете